Наближається Великий день. Найголовніше свято у церковному календарі присвячене Воскресінню Ісуса Христа. Цьогоріч православну Пасху відзначатимемо 16 квітня. Українці дуже люблять це свято і готуються до нього заздалегідь. Прибирають будинок та готують багатий стіл, на який обов'язково ставлять крашанки та паски. Як підготуватися до свята – поради дивіться далі. Ще кілька днів і українські родини дружно почимчикують до церков, аби вшанувати ритуали та звичаї святкування Великодня. Але чи багато ми знаємо про це світле свято? Раніше традиції праздникування передавалися із покоління у покоління. Та сьогодні, стверджують народознавці, багато з них не пережили час. Брали яйце освячене з церкви і йшли, наприклад, виходили в поле для того, щоб примножити урожай. Клали яєчко так само у дитячу купіль для того, щоб випрошували в Господа, в нашого Спасителя, щоб дитинка була здорова, росла розумною, кмітливою, допитливою. Запалювали свічку, яка мала горіти всю ніч. В деяких навіть зараз регіонах України традиція зберігається, що не можна лягати в ніч перед Великоднем спати. Навіть діткам, навіть літнім людям. Велике значення у підготовці до Світлого Воскресіння мало й те, як віряни дотримуються традиції білого або вербного тижня, що напередодні свята. Так з понеділка по середу люди наводили лад у домі та на городі. Чистий четвер купалися та готували паски. У Страсну п'ятницю замовкали всі дзвони. Грала музика, не можна було лаятися, шити, рубати, прясти і прати речі. А ще вважалося, що до Великодня мають помиритися ті, хто був у сварці. До чистого четверга все має бути прибрано. І до світанку, до схід сонця. І ще є така легенда, що ворон іде святити своїх воронят. І якщо людина встигала зробити це раніше, ніж ворон, то людина очищувалася від якихось там лих, бід, покращувала своє здоров'я. Однак основна символіка цього свята пов'язана з богослужінням. Дніпрянин Віктор разом з родиною – постійні прихожани. Напередодні Великодням не пропускають жодної служби у храмі. Чистий четвер на службу. Всі ті, що будуть служби і в четвер, і завтра буде винести там плащаниці, да? Потім в суботу буде служба. І це все, ну, ми приходимо і святкуємо ж, як должно би, так ми і робимо. Цьогоріч в Україні через повномасштабну війну та комендантську годину нічної служби не буде. Натомість всіх чекатимуть у храмах з 6 ранку. Більше звершуємо в денний час. Нічні служби стараються люди не виходити з своїх домівок, прислуховуються до нас, але вже зранку приходять з пасхальними кошиками, все-таки, щоб відчути радість Воскресіння, освятити ці приношення, які вони несуть. А несуть кошики чималі. Готує його і пані Юлія. Завчасно, аби освятити недільним ранком. Випікаю я дуже рідко, ну, простіше купити, тому що нам багато не потрібно. Яйця, звичайно, ми фарбуємо або наклеюємо, зараз так зручно. У кошику ж мають бути продукти, які заборонялось вживати під час Великого посту. Тваринного походження, паски, кагор. Можна покласти корінь хріну як символ здоров'я і свічки як символ вічного світла. Не можна святити алкогольні напої, коштовності, важливі папери, овочі, фрукти та кров'янку. А щоб правильно розговітися і не завдати шкоди організму, дієтологи радять. Перший день ви можете з'їсти крашенку, ви зможете поїсти ріденький супчик і шматочок пасочки, як же ж без цього. Або сир, кисломолочні продукти. На другий день ви збільшуєте кількість кисломолочних продуктів, можна рибу поїсти, супчики. Тобто, щоб і обсяг у шлунку був їжі, але та їжа була легка. І, звичайно, знову кусочок пасочки. Як же приготувати смачну, легку сирно-шоколадну пасочку, записуйте рецепт. Для цього знадобиться сир, яйця, цукор, ванільний цукор, борошно, темний какао, розпушувач, сода, вершкове масло та шоколад. Ця паска дуже швидко готується, вона не потребує часу довгого для відстойки, вона добре підходить, вона дуже волога, вона не сильно калорійна та й дуже смачна. Збиваємо яйця з цукром і ваніллю до пишності. Поки у нас
збиваються яйця у дижі. Ми підготували основні інгредієнти. Це у нас вершкове масло, сир, сухі інгредієнти. Це десь у нас мука, какао, сода та розпущувач та шоколад. Додаємо до нашої маси м'яке вершкове масло, збиваємо ще 5 хвилин і додаємо сир і згодом крихти шоколаду. А поки наше тісто готується, змащуємо форми олією. Форми ми наші наповнюємо не до кінця, залишаємо 3 сантиметри до краю, для того, щоб наша пасочка гарно виросла і не вилазила за края. Зараз ми будемо наші пасочки відправляти до духовки у режимі 170 градусів, верх, низ та конвекція, для того, щоб вони гарно пропіклись, на 45 хвилин. Поки пасочки пекуться, можна зробити глазур. Наша буде звичайною шоколадною. Як тільки готові паски охолонуть, змащуємо та прикрашаємо. Рекомендую до приготування смачні, швидкі та дуже гарні паски. Та вітаю вас з Великодніми святами! Справжнього духу свята, тісного родинного кола, гарного настрою та смачної паски вам бажають Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».